Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Сім людей інфікувалися коронавірусом у Почаївській психоневрологічній лікарні. Це 10 працівників і 27 пацієнтів. На хворого на коронавірус тернополянина, який двічі порушив умови самоізоляції, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Косівській районній лікарні передали два апарати штучної вентиляції легень. Їх придбали представники благодійної організації з Данії. Сім людей інфікувалися коронавірусом у Почаївській психоневрологічній лікарні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це 10 працівників лікарні та 27 пацієнтів. Ці випадки лабораторно підтверджені. Загалом у лікарні працюють 129 осіб і лікуються 62 пацієнти, розповів Володимир Паничев. Усі ці люди є контактними, їх обстежили та чекають на результати аналізів. На сьогодні там проводяться протиепідемічні заходи. На сьогодні всі обстежені лабораторно. Частина матеріалу досліджується сьогодні. Зокрема, власне, у медичних працівників 5. Серед інших працівників – це бухгалтерія, інспектор з кадрів, буфетниця – 5. І 27 чоловік – це пацієнти станом на сьогодні. Але матеріал від хворих жіночого відділення досліджується сьогодні. У Почаєві на сьогодні 111 людей хворі на COVID-19. Ще у 125 осіб підозрюють коронавірус, повідомив епідеміолог. 40 людей лікують у Почаївській лікарні, розповів голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський. За його словами, місць для пацієнтів не вистачає, тому в Кременці планують розгорнути госпіталь для хворих на коронавірус. Почаївська лікарня заповнена фактично на критичну межу, це на 40 ліжок заповнено хворих по коронавірусу, а на взагалі на 60 ліжок, тобто там 10 ліжок чи 15 використовують для тих, хто з підозрою. Сьогодні вже є наказ по управлінню охорони здоров'я про розгортання госпіталю в місті Кременець. Вони ще перемовлені, що вони одне, там 2-3 відділення перетворили в такий госпіталь для того, щоб допомогти Почаївцям, для того, щоб мати можливість приймати хворих. Рішення про створення у Кременецькій лікарні госпіталю для лікування хворих на коронавірус прокоментував керівник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Призупинено госпіталізацію ургентних хворих. Ургентні хворі, які потребують оперативних втручань інших, госпіталізовуються в інші заклади, такі як Збаразька районна лікарня, Ланівецька районна лікарня, Тернопільська районна лікарня. А заклад зараз звільняється від кількості від хворих і готується до того, щоб надавати допомогу саме з хворим з гострою коронарною інфекцією. Кременецька районна лікарня може прийняти близько 150 пацієнтів, хворих на COVID-19, розповів Володимир Богайчук. У Тернопільській лікарні швидкої допомоги сьогодні вранці померла 60-річна жителька Почаєва, хвора на COVID-19. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Жінка поступила до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги з районної 20 квітня о 8 ранку у важкому стані. У пацієнтки діагностували коронавірус. Вона перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Крім коронавірусу, в жінки були важкі супутні захворювання, розповів головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський. Також сьогодні о першій ночі помер 68-річний чоловік з села Устя-Зелене Монастирського району, в якого був коронавірус. Він був фельдшером швидкої допомоги, розповіла головна лікарка Монастирської районної лікарні Стефанія Підгірна. З 12-го числа він був в лікарні, 17-го числа переведений в реанімацію і 17-го числа по сьогоднішній день стан його важкий, ну, і помер. Важкість обумовлена ще й тим, що він мав хронічне захворювання легень. Чоловік працював фельдшером на швидкій з 2003 року, каже Стефанія Підгірна. Священники села Потуторів Шумського району, який був хворий на коронавірус, проводив відправи в присутності парафіян. Про це повідомив голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак. 55-річний священник помер від коронавірусу 27 квітня. Він був священником однієї з конфесій.
І не дивлячись на існуючі заборони, не дивлячись на карантин, не дивлячись на те, що неодноразово ми проводили розмови з нашим духовенством, він проводив відправи з присутністю прихожан, проводив відправи таємно в приватному помешканні. Була проведена величезна робота нашими медиками, іншими службами по виявленню широкого кола контактних осіб, по забору в них зразків для аналізів, і ці зразки були відправлені в місто Тернопіль для проведення лабораторних досліджень. Священника госпіталізували до Шумської районної лікарні 26 квітня у важкому стані, повідомив головний лікар медзакладу Андрій Бобровський. За його словами, у пацієнта було низьке насичення крові киснем, йому одразу зробили ПЛР-тест на COVID-19. Наступного дня отримали позитивний результат аналізу на коронавірус. Того ж дня чоловік помер. Про те, що священник проводив відправи вдома, дізналися після його смерті під час епідеміологічного розслідування, каже голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак. За його словами, скільки було таких відправ і скільки людей їх відвідували, ще не встановили. Каже, загалом в селі Потуторів живуть майже 400 осіб. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, поки що виявили 24 особи, які контактували зі священником. У 15 з них є симптоми коронавірусу. Було пізніше встановлено, що здійснювалися богослужіння цією людиною, коли вона, на жаль, вже була хворою, то там зараз маємо 24 особи контактних, 15 з них на сьогодні обстежено. Ці люди, за попередньою інформацією, мали певні проблеми вже на момент обстеження зі здоров'ям, температуру, кашель і тому подібне. Очікуємо результатів і тоді будемо приймати рішення щодо подальшої їх долі. На сьогодні в Шумському районі підтвердили COVID-19 у 69 людей. Троє осіб у цьому районі померли, повідомив Володимир Паничев. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що поліцейські не розслідували справи порушення карантину священником у Шумському районі. За словами Володимира Паничева, загалом в області за добу виявили 44 хворих на COVID-19. 76 випадків ще залишаються під підозрою. Найскладніша ситуація у нас зараз в північних районах, вона складна тим, що там постійна динаміка до зростання кількості хворих та, на жаль, кількості летальних. За добу, що минула, збільшилась кількість захворівших в Монастирському районі на 2 і складає всього 177. В Кременецькому районі на 11 і складає 158. В Бучацькому районі на один випадок всього 62, в Тернополі на 6 випадків і всього загальна сума 53, в Чортківському районі на 8 випадків і загальне число 47, в Козівському районі на один випадок і всього 24, в Лановецькому районі на 8 випадків і всього 18, в Збаразькому районі на 2 випадки всього 10, в Тернопільському на 1 всього 7, в Гусятинському на 4 всього 9. Загалом в області 708 хворих на коронавірус, розповів Володимир Паничев. Із хворих 667 – дорослих та 41 дитина. 76 жителів Тернопільщини вже одужали, 14 осіб померли. Лабораторний центр методом полімеразно-ланцьової реакції дослідив біологічні матеріали 4029 осіб. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 177, у Кременецькому – 158, Шумському – 69, Бучацькому – 62, у місті Тернополі – 53, у Заліщицькому – 41, Чортківському – 47, Козівському – 24, Борщівському – 12, Теребовлянському та Зборазькому – по 10 хворих, Лановецькому – 18, Гусятинському – 9, Тернопільському – 7, Підгаєцькому – 5, Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 456 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9866 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1103 пацієнти одужали, померли 250 людей. Серед інфікованих – 1976 медиків і 672 дітей.
На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1489. Далі йде місто Київ – 1341 хворий та Івано-Франківська область – 821. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 708 випадків. Найменше хворих у Луганській області – 33. До 11 травня продовольчі ринки у Тернополі не відкриватимуть. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, не відновлювати роботу ринків вирішили їхні керівники. На 67-річного тернополяна, на який двічі порушив умови самоізоляції, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тернополянин захворів на COVID-19 15 квітня. Він перебував на лікуванні вдома. Він сказав, що самоізолюється в одній із квартир міста Тернополя, що у нього є така можливість. Він поселився практично в центрі міста, де проживав сам. Проте згодом почали сусіди, жителі будинку, в якому він проживав, звертатися до поліцейських про те, що він порушує карантинні норми. Тобто виходить на сходову клітку, виходить в двір будинку, без маски, гуляє. Поліцейські зустрілися ще раз з тим чоловіком у нього в будинку, провели з ним профілактичну бесіду, поспілкувалися про неможливість допущення таких порушень. Чоловік сказав, що все зрозумів. Проте через декілька днів чоловік знову скоїв подібне правопорушення. Цього разу він вже вийшов у місто, камери відеоспостереження зафіксували, як він знімав готівку в одному з банкоматів, також заходив в магазин за покупками. Сусіди, відповідно, підтвердили поліцейським цю інформацію. На цьому фото, яке зробили сусіди тернополянина, ви бачите, як хворий знімає гроші з банкомата на вулиці Чорновола. А на цьому, як чоловік йде вулицею Чорновола сьогодні вранці. Одна з сусідок хворого, яка відмовилася представлятися, розповіла, як чоловік порушував умови самоізоляції. Наш сусід з підтвердженим діагнозом коронавірус повинен був залишатися вдома та не покидати своє місце ізоляції, свою квартиру. Однак протягом кількох днів ми бачили його на дворі. Він прогулювався центральними вулицями міста, користувався інфраструктурою, знімав гроші з банкоматів. Тому ми вирішили звернутися в поліцію. Поліція склала протокол в неділю, також склала протокол у вівторок, якщо не помиляюся. Сусіди поскаржилися. І на цьому ситуація закінчилась, адже поліцейські пояснили, що в них немає механізму дії в цій ситуації. Однак сьогодні нам стало відомо, що проти нашого сусіда відкрили кримінальне провадження. Нам страшно не за себе, нам страшно за інших сусідів, адже в нас в під'їзді аж 3 лежачих людини, хворих супутніми хворобами. Тому ми переживаємо більше все-таки за них, ніж за себе. Хотілося б просто поваги зі сторони нашого сусіда. Поліцейські відкрили на чоловіка кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням». Вона передбачає штраф від 17 до 51 тисячі гривень, арешт терміном до 6 місяців, обмеження волі терміном до 3 років або позбавлення волі на той самий термін. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо госпіталізації чоловіка в медзаклад. Козівській районній лікарні передали 2 апарати штучної вентиляції легень, які 22 квітня привезли на Тернопільщину представники благодійної організації з Данії «Bavar Ukraine». Також для медиків привезли засоби захисту, розповів директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Більше розповість Ірина Терлюк. До Козівської районної лікарні привезли 2 апарати штучної вентиляції легень, понад 100 захисних костюмів, шапочки, маски респіраторного типу, каже директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Головний лікар Козівської районної лікарні Богдан Маркевич розповів, що раніше у медзакладі було 3 апарати штучної вентиляції легень. У нас є зараз 3 апарати, один стоїть в операційній, а 2 в реанімації. Тепер буде ще 2. Зараз, в принципі, ми забезпечені, але завжди кожен день чогось не вистачає. То халатів, то костюмів, то масок. Докуповуємо. 4 пацієнтів, один в реанімації і 3 в інфекційному відділенні. 2 пацієнтів, які переведені з реанімації в інфекційне відділення, і один пацієнт фактично вже виздоровший, бо двічі у нього
реакція від'ємна на коронавірус, то це надзвичайно велика заслуга наших анестезіологів. Апарати штучної вентиляції легень, які передали Козівській районній лікарні на Тернопільщину, привезли 22 квітня. З того часу їх зберігали у приміщенні медичної бази у Збаражі. Тоді члени данської благодійної організації «Бавар Юкрейн» привезли для медзакладів області 31 апарат штучної вентиляції легень, розповів представник цієї організації в Тернополі Іван Гонтар. За його словами, окрім апаратів ШВЛ, привезли також аналізатори крові, обладнання для хірургічних операційних, рентгенобладнання, лікарняні ліжка, шприци, дезінфікуючі розчини та інші медзасоби приблизно на 120 тисяч євро. У нас приїхало 31 ШВЛ, у нас приїхало рентгенапарат, хірургічні столи, близько 3 тонн розхідного медичного матеріалу, 20 функціональних ліжок. У нас приїхали обігрівачі для тіла під час операції. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Богойчука, 24 із 31 апарата штучної вентиляції легень, які з Данії привезли представники благодійної організації, уже розвезли в медзаклади області. В організації «Бавар Юкрейн» є 350 працівників та 5 відділень у Данії. Її заснували у 2014 році, щоб надавати медичну та гуманітарну допомогу під час війни на сході України. З 2014 року організація доставила в Україну 30 вантажів та 2 літаки медичної та гуманітарної допомоги. Про це розповів представник цієї організації в Тернополі Іван Гонтар. Також він розповів, що «Світло реформації» – це благодійний фонд, заснований членами Церкви євангельських християн. Гуманітарною допомогою фонд займається з 2008 року. Як повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, за добу в Козівському районі коронавірус виявили в однієї людини. Загалом в районі 24 особи хворі на COVID-19. Поминальний молебень за загиблими до 77-ї річниці Молотківської трагедії провели в селі Молотків Лановецького району. Про це розповіла речниця Лановецької райдержадміністрації Вікторія Фарина. Вона каже, жителів села попросили помолитися за загиблих вдома через обмеження карантину. Нагадаю, 29 квітня 1943 року німецькі війська зайшли в Молотків, вони підпалили всі помешкання. Того дня вони закатували 617 людей, з них 92 дитини. В Молоткові в 1985 році створили меморіальний комплекс «Молотківська трагедія». Пам'ятні знаки закатованим виготовлені з сірого каменю. В центрі села стояла кузня, в якій спалили 17 осіб. У пам'ять про них на цьому місці споруджено пам'ятний знак «Кузня», повідомила Вікторія Фарина. У Козові завершили реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи. Навчальний заклад ремонтували 2 роки. Оновлення вартувало близько 8 мільйонів гривень, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, це кошти з Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Директор школи Володимир Вітер розповідає, в цьому закладі навчають 3 видів спорту – волейболу, гандболу та футболу. Займаються 230 учнів – це діти з Козови та навколишніх сіл. У приміщенні облаштували кімнати та відпочинку для приїжджих спортсменів, які братимуть участь у змаганнях. Колишні села, у нас діти доїжджають з село Тиофопілка, село Олесино, село Криве, село Щепанів і село Кальня. Ну, ті села, які по відстані недалеко від Козови. Є балкон, є для проживання учасників змагань. Цього часу не проживав ніхто, тому що у нас не було приміщення. Аж коли зробили надбудову, на 2-й поверх тепер будуть вже з проживанням. Учасники змагань будуть проживати. Проводяться міжрегіональні змагання, можуть проводитися і обласні змагання. Тому даний гуртожиток, який знаходиться при дитячій юнацькій спортивній школі, буде розрахований тільки на учасників, які будуть брати участь у таких змаганнях, і їхніх тренерів. Тобто це залежатиме від кількості дітей, від кількості тренерів, але усіх ми зможемо забезпечити проживання.
Благодійну допомогу на суму близько 3000 гривень передали сьогодні тернопільські волонтери для медиків військового госпіталю часів ЯР на Донеччині. Про це розповіла волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фаціця. Сьогодні вчергове передали для наших захисників, медиків, захисні екрани, маски медичні, захисні костюми, також медикаменти, передали маски захисні типу FFP3, ну, найкращі. Передали для хірургів часів ЯР кумулятивні ножі в хірургію. Окрім благодійної допомоги для військових медиків, волонтери передали на передову квадрокоптер, розповіла Христина Фаціца. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.